17 вересня бойові побратими 8-го окремого полку спецпризначення сил спецоперацій попрощалися і провели в останню дорогу 26-річного старшого сержанта Максима Кондратюка. Жителі Красилова та із інших міст і сіл області зустріли свого земляка кількакілометровим живим коридором через усе місто до храму та центральної площі райцентру. Старший сержант Максим Кондратюк отримав дуже важкі численні осколкові вогнепальні поранення 10 вересня внаслідок підриву на ворожій протипіхотній міні. Його група поверталась з виконання бойового завдання в районі проведення операції об'єднаних сил на Луганщині. Максим боровся за життя ще 4 дні, але рани виявились несумісними із життям. Спецпризначенець помер у Харківському шпиталі 14 вересня. У нього залишилася донька і вагітна дружина. Старшого сержанта Максима Кондратюка поховали на центральному міському кладовищі міста. Він став 10-м героєм, захисником України з Красилівщини, який загинув в російсько-українській війні.